вона була така вся в болоті, вся така брудна, вся це, я її гарно протерла, протерла спиртом, протерла все. І каже, давай, мою сонечку, руку, я тобі надягну на ручку. І йому так на пальчик одягнула. Вона на нього була трошки завелика, бо в нього пальчики вже були трошки худіші, але нічого. Дружина бійця 105-ї бригади територіальної оборони Наталія Дубова повертає чоловікові обручку. Олег зняв перстень, коли отримав поранення. Каже, думав, не виживе, і перше, що попросив побратима передати дружині обручку. Почався обстріл, я заскочив в бліндаж, і тут якраз почувся ще вибух, почув, щось влетіло і щось мені вдарило в ноги. Як такого я болю не відчував. На нас там такі були лежаки, що встиг впасти на той лежак. Потім подивився, а мене відірвало зразу дві ноги. Мій побратим Махні Руслан, я теж можу назвати його фамілію, заскочив в бліндаж, і він фактично мені врятував життя. Бо я собі турнікети, хоча й був при свідомості, я собі їх поставити не міг, просто як, ну, не виходило в мене. Поставив мені два турнікета, і цим врятував мені життя. Хоча я втратив дуже багато крові, як вже потім мені казали, так не хотіло говорити, що шансів дуже було мало, але шанс я отримав. І потім хлопці, хотів дуже особливо їм хотів подякувати, які мене 2,5 кілометри несли на ношах по болоті до нашої машини легкової, щоб відвезти мене на медпункт. Перше, що я зробив, то я собі дав свою обручку, це Руслану Махнію, щоб він її передав дружині. Це сталося 9 березня цього року. Тепер, каже, чоловік вважає цю дату другим днем народження. На війну Олег пішов добровольцем після повномасштабного вторгнення росіян. Дружина підтримувала у всьому. З Наталою він у шлюбі 33 роки. Мають двоє дорослих дітей. Про поранення чоловіка Наталя дізналася від подруги. Вона мати Олегового командира. Тоді думки були тільки одні, щоб тільки був живий. Мене нічого не цікавило, які там поранення, що я ходила по хаті, просто кричала дико. Зразу розуміла, що би там не було, яке було, не було би поранення, але я його поставлю на ноги, і я його завжди підтримую. Тоді Наталя вирішила одразу їхати до чоловіка в Дніпро. З того часу вони не розлучаються. Жінка щодня пише дописи у Фейсбуці про те, як проходить його лікування. Сторінку веде в соцмережах. Почали вести тут на початок, щоб підтримати мене. Бо почали там вже дзвонити люди, підтримувати. Це дуже була колосальна підтримка. Сторонні люди, волонтери з Дніпра. І це допомагало мені витримати ті всі операції, той весь біль. Зараз Олег лікується та проходить реабілітацію в Тернополі. Каже, з ліками та колісними кріслами допомагають друзі та волонтери. Якщо порівняти весь шлях, що був пройдений за ці місяці, від отримання поранення до зараз, то зараз я себе почуваю набагато краще. Завдяки підтримці дружини, друзів, рідної землі Тернопільщини. Ми так хотіли на Тернопільщину попасти. На даному етапі чекаємо остаточного заживлення ран, щоб потім вже можна було сміло ставати на протези. Наталя каже, аби її чоловік зміг знову ходити, уже збирає кошти на протези та шукає, в якому медзакладі можна буде їх встановити. Я йому в перші дні пообіцяла гарні протези, самі найкращі, тому що він дуже хоче вести повноцінний образ життя. Він не з тих, щоб сидіти, лежати з пультом біля телевізора чи за комп'ютером. І хотів би побажати всім хлопцям, які отримали такі поранення, як я, або менші, ніколи не падати духом. Бо надія завжди є. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.